На Житомирщині 26 лютого загинув 19-річний волинянин, військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади Артур Фацинець, як пише волиньпост, загиблий герой з династії військовослужбовців. У Володимирі залишились його мама та троє сестричок і братик. Він мужньо захищав рідну українську землю від ворога разом зі своїм батьком. Також вранці повідомили, що під Лисичанськом загинув житель Луцької громади. Зокрема, це старший солдат Владислав Неділько 1997 року народження. Він загинув під час підриву ДРГ противника нашого танку.